Миколаївці сьогодні ходять досить повільно, адже тротуари міста перетворились на суцільний каток. Якщо дороги розчищені, то пішохідні доріжки залишають бажати кращого. Людмила Шишкіна, балансуючи на слизькому тротуарі, несе на руках дитину. Жінка каже, вийти з дитячим візком неможливо, нема де проїхати. Невозможно коляска ехать невозможно, потому что скользко и вот это все неровности. Поэтому вынуждены ходить пешком с ребенком на руках, конечно. Вот ребенок учится 41-й гимназии, мы отсюда пешком туда идем, чтобы забрать ребенка со школы на руках. Людмила переконана, якби пішохідні доріжки чистили, коли випав сніг, сьогодні такої ковзанки не було б. Там, где почистили, где дороги расчистены, можно же нормально ходить. У нас во дворе расчистили, ну, люди своими силами, поэтому нормально можно пройти. Людмила Анатоліївна від ранку в справах їздила містом. Жінка каже, схожа ситуація і на центральних вулицях, і у дворах. Двори не убирають. Ну, по проспекту, як по проспекту, по центральним вулицям получше. А взагалі-то, навіть от я їхала на трамваї, смотрела декабристів. То там даже тротуара на декабристов не все-таки вроде как бы центр города. Так что ничего хорошего. За останні дні збільшилась кількість звернень людей до травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги. Пов'язано це також із ожеледю на дорогах та тротуарах. Гололед, вот когда образовался 3-4 марта, оледенение пошло, обратилось 108 человек за двое суток. Вот. В основном увеличилось количество переломов, возросло, и уличной травмы. Уличная травма составила в пределах 75%. Именно, да, в связи с обледенением, там, гололедом, из них составило 48 человек с переломами. Лікар-травматолог каже, пацієнти про обставини, в яких отримали травми, розповідають переважно однаково – слизькі доріжки. Отримати відповідь від департаменту житлово-комунального господарства щодо такого стану тротуарів не вдалося. Керівник відомства Андрій Палько і прес-служба на телефоні дзвінки не відповідають. Єдине, що заспокоює – прогнози синоптиків. На найближчі дні обіцяють плюсову температуру, тож лід поступово розтане. Валентина Гурова, Олександр Пан, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.